Вогонь нищить ліси, ниви й виноградники, вже дістався житлових будинків. Справжнє пекло щинилося в Каліфорнії. Там вирують масштабні лісові пожежі. Рятувальники вже заявили про жертви. Від великого вогню загинуло принаймні 10 людей. У містечку Санта-Роса вогонь знищив цілі вулиці. Житлові будинки буквально за кілька годин перетворилися на купи попелу. Люди вибігали на двір, у чому були. У нас все згоріло, все. Подвір'я перетворилося на згарище. Це жахіття. Втішає лише те, що ми живі. Лише за цю ніч згоріло понад 1500 будинків. Від автівок лишилися самі кістяки. 10 людей загинуло. Дані про кількість жертв ще не остаточні. Про це зарано говорити. Адже ми ще не змогли дістатися до деяких районів, які охоплені вогнем. Губернатор Каліфорнії оголосив надзвичайний стан. Влада евакуює людей. Десятки тисяч каліфорнійців були змушені покинути помешкання. Приборкати вогонь пожежникам наразі не вдається. Нині до гасіння залучили понад 1000 пожежників. Усю ніч вогонь заливали з гелікоптерів. Наше розпорядження про евакуацію залишається чинним. Ми не можемо дозволити людям повернутися в домівку. І наразі я не знаю, чи зможуть вони зробити це завтра. Для посушливої Каліфорнії пожежі не дивина. Та нині через сильний вітер вогонь поширюється особливо швидко. І екстрені служби виявилися не готовими до того, що полум'я охопить цілі міста. Це схоже на апокаліпсис. Таких страхітливих пожеж я ще не бачив, хоча фактично все життя мешкаю у Каліфорнії. Володимир Чекурда, програма «Вікна», СТБ.